люди подобається рух. Люди хочуть, вже заскучили за футболом. Що і є дійсністю. Подивіться, скільки народу. Дуже багато. Дуже довольні, так як вже відкрила арену Львів, тому можна дивитись футбол. Шахтар сильніший. Але ж ви вболіваєте за рух, правильно? Так. Чому? Рух – це львівська команда. Думаю, що Надія якраз він має перші очки взяти в цьому чемпіонаті і має виграти від Шахтаря. Наша команда сьогодні дасть бій. Будемо боротися за те, щоб зібрати очки Шахтаря і набрати перші бали в вищій лізі. Нарешті у нас у Львові гарна дуже команда з'явилася, вийшла в вищу лігу. Ну, ще про такого сильного суперника зіграли. Ну, дуже сподобалось. Круто все було. Так гарно всі футболісти так зробили, так все оформлено гарно. Ну і мені дуже сподобалося. Рух наш львівський має перемогти, має перемогти. Група підтримки в нас сьогодні хороша, це не всі. Це в нас ще є група підтримки. Ось тому і результат відповідний такий. Ми старались, підтримували. Гра була дуже хороша. Зі сторони руху особливо хлопці дуже старалися. Футбол був дуже крутим, емоції були зашкарювальні. Все було добре. Рух вперед! Дуже гарна оборона у Львову, але я болів за Шахтар. Шахтар, звісно, лучший, але Львів теж сьогодні дуже добре себе показав. Це наша надія львівського футболу і для нас, Західної України. Адже рух – це, скажімо так, і одна єдина команда львівська, яка дійсно потенціал великий є для неї. Сьогодні було майже 8 тисяч, це ну, додало хлопцям сил, зусиль, емоцій і команда побігла. Тобто, ну, значить, треба ходити. Львову треба ходити на футбол. Дуже бомбезні, молодці хлопці, старалися, все буде чітко. Нічого страшного, що вони перші тури невдало провели. Ми львівська нація. Буде бій по-любому. Урваємо. І ми віримо. Петрович, молодець. Сьогодні доказали президенту респект. Віра, все буде класно, вам всього найкращого, чекаємо слідчих гостей до Львова.